Протести у Лондоні в центральних районах транспортний рух заблокували екологи. Захисники природи на кінцевій станції підземки Кеннері-Волф осідлали цілий потяг. Ця станція розташована в новому фінансовому районі британської столиці, де мають офіси багато міжнародних корпорацій. Злазити з даху потяга метро активісти відмовлялися кілька годин. Увесь цей час поїзди не могли курсувати цією лінією підземки. Один з активістів із даху заблокованого потяга оголосив, що йому сьогодні виповнилося 83 роки, і він хоче добитися, щоб його онуки жили на зеленій планеті. Я сюди прийшов, бо вірю, що є речі важливіші за людство, які доводять, що ми не є власниками планети Земля. Ми маємо дбати про неї, не спричиняти великої шкоди. Люди опинились на шляху смерті, бо вони руйнують природу. Ми багато собі беремо від неї, не лишаючи нічого наступним поколінням. 400 людей перекрили дороги в центрі Лондона у районі Сіті. Громадський транспорт та автомобілі опинились у заторах. Протести екологів відбулись і біля входу на лондонську фінансову біржу. Активісти звинувачують вугільну та нафтодобувні компанії у надмірному використанні земельних ресурсів. Вони закликають зменшити обсяги виробництва та викидів оксиду вуглецю, щоб попередити кліматичні зміни. Екопротести в Лондоні тривають уже понад тиждень. У поліції заявляють, що за цей час затримали 1000 протестувальників через порушення громадського спокою.